Хоч мінімальна заробітна плата виросла вдвічі, субсидії меншими не стануть. Жодних змін не буде до кінця цього опалювального сезону, тобто до квітня. Розмір допомоги на ЖКГ-послуги спеціалісти переглянуть восени. Загалом з 2016 року у Дніпрі субсидії оформили більше 115 тисяч родин. Субсидія призначена, і зміни субсидії не буде до 30 квітня 2017 року, це коли закінчується опалювальний сезон і підбиття підсумків там отриманих субсидій.